Доки запоріжці насолоджуються прогулянками оновленою територією проспекту Маяковського, підрядники активно працюють на останній ділянці. Четверта черга реконструкції передбачає повне оновлення частини проспекту від вулиці Перемоги до каскаду фонтанів Райдуга. Перевіряє хід робіт міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. Спочатку підрядники звітують щодо незавершених етапів по третій черзі. Залишилось доробити заїзди у двори та дорогу на перехрестях, встановити нове освітлення і здійснити деякі роботи з озеленення. До середини апреля плануємо траву з Дніпропетровська, нам вже будуть поставляти, тому до середини апреля Зеленстрой обіцяє, що все там закінчить. Тобто ці роботи будуть виконані в повному об'ємі. Є там замечання ще по роботам по плітці, яку теж буде підрядчик устранити. Ну, там в робочому порядку будемо устраняти. На ділянці, що нині реконструюється, повністю перекрита права сторона. Один підрядник вже майже завершив облаштовувати тротуари, бордюри та місця для паркування. Інший чекає, доки замінять комунікації і візьметься за ремонт проїжджої частини. А по трасам, теплотрасам, водоснабжению по этой стороне? Вот это мы заканчиваем. Должен закончить МТМ на этой неделе. Два он уже сделал, третий сейчас копает внизу. И воду. Вот это все, что нам мешает по этой дороге. Вже на початку квітня праву частину відкриють для проїзду і візьмуться за реконструкцію лівої. Тут роботи більше, адже продовжують повну заміну водогону, який вже оновлений на реконструйованій частині проспекту. А скільки ми міняємо водовода тут, на цьому участку? Ну вот у нас мы же полностью будем говорить водовод, который идет по проспекту. Да, он полностью труба посередине пойдет. Начиная там где-то в районе Аристократа от проспекта Соборного, это же мы все поменяем. Да, да. А здесь примерно сколько у нас? Здесь то же самое. Камера будет на улице Маяковского за Победой и вниз почти до Святого Конца. То есть порядка здесь протяженность порядка 300 метров. Після візьмуться за пішохідну частину, вкладуть близько 4000 квадратних метрів плитки, встановлять 80 ліхтарів та 40 лавочок зі смітниками. Володимир Буряк ще раз акцентує, обов'язково доробити освітлення і на третій черзі. Перша, друга черга у нас з новими лампами, а третя черга у нас жовтий світ. Як то воно? Посмотрим, у нас в проєкті заложена заміна головки. Ну, там міняємо? Конечно, і здесь міняємо. Завершальний етап робіт – озеленення. У планах висадити 167 дерев та вистелити майже 7 тисяч квадратних метрів рулонного газону. Ми не тільки там висаджуємо дерева, чи там якісь кущі, чи озеленення робимо, але міняються повністю всі комунікації. Це що стосується і теплотрас, і водогонів, які тут є, і примикання до тих будівель, які тут є, як споживачі. Тому це йде повністю заміна, щоб потім через якийсь час у нас не було якихось поривів, і ми там не розривали те, що вже було зроблено. Повністю здати четверту чергу підрядники обіцяють вже всередині літа. Тобто для себе определились, да? Июль місяць. Да? Или я зараз уїхав і всі роз'їхали? Хорошо. Після цього місто почне облаштування ландшафтного парку на Райдузі. Також у планах реконструкція і самого каскаду. Катерина Данчина, Едгар Копитов, ТВ5.